шиється сьогодні в лісі, лис Микита. Хитрий, кілька разів гонили його стрінці, заставляли на ньому пастки, нічим не могли туди їхати кінця. І не було сміли більшого вихати, що та спритню, що злодя на ній. Дійшло до того, що він не раз собі ледень і брав спілкування, коли не вертався з хорошніми руками. От і я так є. Отже, спритний. Ну хто, скажіть, насмілиться в білий день отакишки просто в курник залізти? Та ніхто, чесне слово. Oh!
собаку, справді не обдуриш. Та я, любі мої, тут пиріжечок випросив. Я ж вегетаріанець, це з капустою, понюхайте. Що?
можна добре зіграти. Стійте лише, я вам себе покажу. Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче. Я маю вам щось дуже важне сказати. А ти ж, хто тобі? Приступіть ближче, я вам усе розповім. Ближче, ближче, ближче. Слухайте, любі мої, і тішніся. Я розповім вам свою історію. Чаплі, Болотяни, зірки нашого лісу, зустрічайте!